За минулий тиждень на ГРВІ та грип захворіли 5884 одесита. Про це повідомили в департаменті інформації Одеської міськради. Захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип в Одесі знаходиться нижче епідемічного порогу і відповідає сезонному рівню для даної пори року. 74,7% із захворівших склали діти у віці до 17 років. Захворюваність на грип та ГРВІ серед дорослого населення знизились на 29,6% в порівнянні з попереднім тижнем. За даними моніторингу вірусологічних досліджень матеріалу від хворих, триває циркуляція вірусів переважно негрипозної природи, що обумовлює низьку інтенсивність епідпроцесу. Протягом поточного епідсезону виділені 28 зразків вірусу грипу, з них типу Б – 26, типу А – H1N1 – 2. За минулий тиждень в Одесі зареєстровано 46 випадків кору, що на 2 випадки менше, ніж на попередньому тижні. Про це стало відомо в департаменті інформації Одеської міськради з посиланням на дані Одеського обласного лабораторного центру МОЗ України. Так, за даними центру, захворюваність на кір в Одесі за останній тиждень не збільшилась. Всього за звітній тиждень зареєстровано на 2 випадки менше, ніж на попередньому тижні на 100 тисяч населення. Станом на 22 лютого у міській клінічній інфекційній лікарні перебували 39 жителів Одеси і Одеської області з діагнозом кір, в тому числі 14 дітей. За попередню добу госпіталізовано 8 хворих на кір, в тому числі 4 жителя Одеської області. У 2018 році із 368 пацієнтів з підтвердженим діагнозом кір 96,3% не були щеплені від кору, 2,9% пацієнтів отримали одну дозу вакцини проти кору і 0,8% хворих були щеплені дворазово. В Одеській області за останні дні від кору і її ускладнень померли 5-місячна дитина зі спецустанови і новонароджений інфікований від матері. За інформацією прес-служби обладміністрації, це було лабораторно підтверджено. 5-місячний малюк був синдромом Дауна та вродженим пороком серця, заразився в дитячій міській лікарні спецустанови. Другий випадок, за даними медиків, стався шляхом внутрішньоутробного інфікування від матері до дитини. В кінці січня вагітну мешканку Одеської області, яка не була щеплена, госпіталізували з діагнозом кір в комунальну установу міська інфекційна лікарня. Однак вона самовільно залишила медичний заклад. 14 лютого, через 12 годин після пологів, дитина померла від вродженої хвороби. Як заявили в прес-службі облдержадміністрації, в регіоні за останні півроку кардинально змінилася структура захворюваності на кір. Хворіти стали частіше діти до 1 року і дорослі, які не мають щеплення. Всього з початку року в регіоні лабораторно підтвердили 5 летальних випадків від ускладнень кору. Астрологи радять прислухатися до прогнозів самопочуття на найближчі 2 тижні. Сонце 14 февраля зайшло в знак Водолея. По 14 марта буде знак Водолея. Это говорит о том, сонце это отвечает за сердце, за зрение. У людей будет плохо с сердцем, сердечная, ну, недостаточность, там слабенькое сердце будет биться. И еще зрение плохое. Поэтому сонце у тех, у кого больное сердце, желательно на женщинам носить на левой руке медную пластинку, мужчинам на правой или на ноге, или на правой ноге, на левой ноге носить медные большие массивные пластинки. И желательно пить воду, у кого больное сердце, пить воду из медной посуды. Раньше, вот до революции, все это из меди, практиковалась медь везде. Медь это хорошая, это тоже как серебро такое, ну еще лучше, чем даже серебро. Що може бути краще захоплюючої подорожі, яка приносить нові враження і позитивні емоції? А позитив, як відомо, приносить величезну користь емоційному стану людини, а значить і його здоров'ю. Подорожуйте частіше та не переставайте дивуватися прекрасному, радять професіонали. Это супер позитив, потому что это мини-путешествие. Даже если ты внутри своего города отправился на какую-то прогулку с интересным тебе гидом, если ты вот настроился на это, ты раскрасил свой день, ты поднял себе настроение, ты что-то узнал новое, ты увидел какие-то новые интересные места, ты сфотографировал какую-то мелочь, о которой ты не знал раньше, ты проникся, прочувствовал и как будто бы побывал в путешествии в своем собственном городе.